Свет включен. Да, вроде. По-моему, да. Ребят, держу дитину на руках, потому что він начинает плакать, и Ніка не сможет вам показать всю распаковку. Я хочу вот это. Ну что, починай. У Ніки еще, дивиться, суши. А потом покажу. Аж два сета. Ну давай. Самое дорогое. С чего начинаешь? Не-не-не, это останній. Это останній, ну, будь ласка. Ну, ладно, вот этот розовий. Ну давай. Це тобі всі подарунки на день народження, те, що я зміг тобі зробити. Ага. Не ображайся, якщо мало щось, чогось не очікувала, ну, в нашій ситуації з тобою зараз. А що я, чого? Всі розумають, із-за чого, я не можу дозволити, ну, зробити дуже, ну, там. А, треба ножниці. Я рада всьому, даже сережкам за 10 гривен рада. Да, Яна, молодець, дуже красиво тебе. Да. Боже, як тобі стрілки йдуть? Я тебе кожен день хотів бачити з стрілками. Це просто не я не передала, вона дуже рада. Сказала, що дуже переживала і дуже боялась. Дуже понравилось. Ну, вона боїться, бо ми блогери, знаєш, але все одно вона умничка, я вважаю, що. Так, блін, не вмію красиво відкривати. Люблю вот этот цвет розовий. Нет, коробки це леві коробки. Там, а левая коробка? Да, мы не просто запаковывали. О, это плойка, которую я хотела. Это розовая плойка. Я надеюсь, она работает. Ну, ты хотела, я не знаю. Ты знал, что я хотела такого цвета? Ну, наверное. Да, как она открывается? Не знаю, вот не можно открыть, потому что у меня же дитина на руках. Вот так мы для вас, блогеры, и снимаем. Ой, я люблю. Если она равняет, это будет хорошо. Я буду очень рада, если она равняет. Значит, я не знаю. Не дуже верю, что она равняет. Ну, я надеюсь на это. Ну, давай следующий раз попробуем. Ну, блин, хочу открыть. Поломай, поломай их все равно. Какая разница? Я хочу... Не, ну она же в коробочке. Я не хочу ломать. Я просто не понимаю. Ну, может, она... А! А, ну... Вот. Не, она должна равнять. Как я люблю вот этот розовый цвет. Довольно? Я попробую, да. Попробуешь. Так. Давай. Ну давай, да, там. Вот это. Ну, хочешь это, да, кстати. Так все таким же вязано, что не развяжешь. Так. Вот это какой-то крем. Откуда ты знаешь? Я ощупаю. Ну давай, открывай. На ощупь. Что это? Так, не могу. Надо так порезать. Что это такое? Что это такое? Достань, подивишься. Что-то до сих пор не могу понять, что это такое. Ну, никто, наверное, не догадывается, что это такое. Но я уже вижу. Шу. Женя. Шу. Ну покажи, что ты. Это то, что мне желали постоянно мои. Ну вот тебе подписчики написали, и я тебе подарю. Покажи, что это такое. Ребята, все поняли, зрозуміли, что это такое. А мне сегодня, у меня день рождения сегодня, и мне все хейтеры присылают картинку, что они мне желают писюн резиновый. Да? Ну, ось и подарили. Ребят, це не зрозуміють тільки ті жінки і дівчата, які живуть, ну, в такому... Як сказати? В православному світі, як ми живемо. Мама, извини. Україна, Білорусія, Росія, ну, і такі ось три країни. Остальні дівчата, мене зрозуміють, хто дивиться з Європи та з другого світу. Це нормальна жіноча тема, і, ну, вібратор у жінки повинен не один бути, я вважаю. Це не є якась погана тема, чи це не є проблема у нас в сексуальному плані. Ніка, об'ясни, що у нас нема проблем. Ну, вібратор купляється не для цих целей, що там у мене якісь проблеми з членом і Ніки треба вібратор. Ніка читала там коменти. Ні, це взагалі не так. Ну, ого. Що, приємний взагалі? Ну, такий, да, розовий. Цвіт навіть угадав, да? Ну, да, тобі ж нравиться.
Все, как я люблю. Ну, він там якийсь вібра з этим там, ну, короче, все. Да, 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 він не просто. Він мама, ще... виключай. Ні, ну пусть буде, у кожної жінки, я вважаю, я до цього нормально відношуся, щоб, ну, я взагалі хотів, щоб тебе багато було. Та ти що? Я, да, да, да. Я коли був у Латвії, у Літві жив, то я дівчат знав, що... Мені цвіт дуже подобається. І не один. Це буде заставка. Возможно. Так. Ну, давай далі. Ну, хороший подарок, спасибо тебе. Ну, хай буде, немало. Ну, так дуже не прям... Цвет очень красивый, мне очень нравится. А я думала, духи на ней. Ты сюда коробки перетяни, бо их не видно вообще за тобой. Да, все наперед всегда. Да. Идти, и ту. О. Так. Ну, ты додумался, конечно. Ну, а что ж ты думала? У тебя день народження. Я завжди роблю щось не... Так. Ну, давай, давай. А что это? Ну, это, конечно, ты даешь. Открывай, это інші. Це коробки вообще, люди, не на шарах, не шаруди. Я сегодня заходила в простор, искала вот эти очки. А что, не было? Я хотела их купить, зашла. Сегодня? И не было. Мы, блин, купили. Ну а хто ж? Твій, блін, Любий забрав. Та ти що, блін? Спасибо, блін. Мені в цих очках треба було возле геліка пофоткатися. Да, да, да. Вообще кайф. Это надо как-то пофоткати. Да, це для фотосесії якісь відео. Да, вообще, пойти кавлянчик покурити, угу. Такі очка. Красиво. Дуже тобі класно. Блін, ти всегда, блін, не знала, що це все ти покупаєш, блін. Ну, давай я далее. Зашла сегодня, хотела купить, блин, не было, я еще так расстроилась. Давай далее. Ну, яка дивиться на тебя? Вот это. Ну, давай. О, что-то тяжелое. Все то, что я хотела, блин. Давай. Коробки Леви, можешь не дивиться. А где ты их взял? Ну, люди запаковывали, я просил. Ну шо, покажи, разверни коробку. А когда ты успел? Вот что ты мне не показывал. Это ну... то, что я купила Рите и себе хотела. Не знаю, то я не то взял, я не знаю. Я просто брал уже, я подивился, что ты сестры брала. Не той, да? Ягодный смузи. Не тот, но это тоже должен быть вкусный. Да? Да. Ну блин, я бачив, який ты цвет брала сестры. Я не казала, що тобі дуже подобається, вона мені казала. А цей той взяв? О, там був розовий. А, ну, блін. Ну, нічого. Так, да, це такі, як я хочу. Такі? Так. Да. Покажи, який. Що це таке? Вот, це гель для душа. А це скраб, я собі хотіла скраб. Це скраб ягодний смузі. І мило, так? Да? Чи що це? Ні, це теж гель. Да? Блестящий. Ну, бачиш. Класно? Да, я хотела такое. Ну, что далее? Вот это. Давай. Так. Так. Что здесь? Это такая большая коробка. Ну, это, наверное, самый такой матерый. Да? Чайник! Нет. Нет? Не просто. Там штучка, да. Чайник с подсветкой? Нет. Что? Це не просто чайник, це дуже дорога річ, це не... А що це таке? Ну доставай, доставай. Доставай. Чайник ти мені купив? Ну доставай, доставай. А що? А що це таке? Ніка, це Xiaomi умний чайник. Він для дитячого питання гріє температуру. А то ти купив собі чайник, чай делать! Я купив для дитини, для тебе. Це 40, температуру любу ставиш, кашки, дитяче питання, любу воду розігрівати. Воно зберігає температуру, гріє на ніч. Через приложення, через Bluetooth.
видите, девочки, в моем возрасте дарят уже вот такие подарки. Ну потому что цена, ты как мама, ты поверь, бля. Він умный, реально. А как оно работает? Вон там сенсорная панель, все. То что-то Bluetooth? Тут все есть, да. Через приложение підігріваєш, сидиш на кроваті, лежиш. А що за дві кнопки вот это? Ну, це температура виставляється. Ого, какой красивый. Класний. Покажи коробку. А, ти вже викинула. Короче, последня модель Xiaomi Pro Mi 2, по-моєму. Ага. Да, це дуже. А тут? Та тут вообще тоже простой чайник, то просто чайник. А це Це для дитячого питання, для температури любого чаю, 40, 50, 60 градусів. Ну, красивий чайник. Він тримає, прикинь, температуру задану, яку ти напишеш, ну, яку ти заведеш. Він дуже красивий, сенсорний. Да, красивий чайник. Та Bluetooth ще на чайнику, да. Я не видела. Приложухи, блін, я тобі говорю, вообще клас. Він красивий. Щоб Bluetooth був нарисований. Так. Я свинья. Ну что? Коробка не та, но... Не тарахтит. А ну что там? Не гавкает. Не гавкает? Нет. Ну давай. Плохие подарки, они не гавкают. Опа! Что это? А что это может быть? Одежда какая-то, наверное. Это... Курточка. Курточка? Да, це тобі купив я курточку. Я не знаю, з розміром мого дав чи ні, но я думаю, должна бути на тебе, бо це 40... А, то ти купив, потому що в мене нету курточек? Ну да, я хочу, щоб ти в такой курточці була. А ну. Мені кажеться, що вона дуже красива. Я не знаю, можеш я просто... Ну, я люблю чорну курточку. Якщо не підійде розмір, то ми можемо поміняти. А, ну. Я домовився, реально можу поміняти. И ценник тільки, ой, ценник, да, там, бирки. Там надо бирки, посмотреть ценник. На цену. Да. А, не-не, сначала не убираешь, бо, если вона не підійде. О, то наче нормально все. А ну. Под этот макияж. А ну. Красивая? Да. Короткая, как я люблю. Нравится короткая? Да, я всегда люблю короткие. А на голове короткая, нормально? Нет. О, и капюшон есть. А как ты узнала размер какой у меня? А если бы она была большая? А мне поменяют. Я домовлюсь. Красивая. У меня чеки есть. Да, дуже классно. Еще и капюшон. О, да ты шо. Ого, как это красиво. Вообще. Такая вообще. Красиво? Да. Красивая курточка. Ну, бачишь, будешь носить. У меня теперь есть курточка. Ну. У меня и гели есть. Только если она сейчас на тебе, все нормально, в рукавах, то тогда уже снимай этикетки. Да. Сзади. И пишем розовый есть. Это что-то такое интересное. Ну давай, подойди. А что ж ты мне подаришь? Что ж там такое? Что ж там такое? Да. Интересно. А можешь рвать, там не надо резать. Там надо рвать. Рвать? Да. Просто рви, там ничего не это. О! Что это такое? Ну то, что ты сейчас бачишь, можу показать, я сейчас объясню просто. Ну, чтобы все знали, потом мне написали, не казали. Что там? Ребята, всем интересно, что там. Вся штука, яку ты сейчас держишь в руках, це, ты поняла, что. Але ця вещь буде не зараз, тому що ти понимаєш, що у нас сейчас не ті умови, щоб ну, купити це. Но в цьому році я тобі обов'язково його подарю. По-любому. Ну, поняла? Не зараз. Не сьогодні, бо денег таких нема. Ну, я по-любому, я зроблю зараз курси в мене, беруть, покупають. Я назбираю гроші, я тобі куплю. Це буде тобі подарунок від мене. Показують? Ну, не знаю. Можеш не показувати. Може, хай гадають, що це. Не знаю, хочеш показуй, хочеш не показуй. Люди, друзі, якщо хтось може догадається, що тут. Зараз я не зможу просто дозволити, ти знаєш, у нас деньгами, ну, але... Я поставлю його. І потім на нього смотреть. Ми його купимо обов'язково, я тобі обіцяю.
я свои обещанки, ну, обещания тримаю, я держу их, я обов'язково... Ты прям такой, как здесь? Ну, не обов'язково такий, как здесь, но мы выберем, ну... Ну, возьмем. Ну, будешь показывать, или не будешь? Ще хай буде тайна. Это... Дивись сама, мені все равно, можеш показувати, можеш не показувати. Не хочеш? Ні. Ну, ну тоді ладно, не показуй. Потім, коли буде, тоді і покажеш. Потім. Да, ребят. Потім ми покажемо вот это і вот это, що це. Да, це дуже класна штука. Хай, да, правильно, Ніка. Я вважаю, да, лучше, ну, це твоє рішення. Хочеш показувати, ні. Я обіцяю, що це в тебе буде. Я поставлю його от здесь, буде на нього смотреть. Хорошо. Ну, це дуже класний подарунок. Боже, ти більше, блін, вібратором. Котик, я тебе дуже сильно люблю, я тебе вітаю з днем народження. Я тебе дуже-дуже сильно люблю, я рад, що ти в мене є, що ти в мене з'явилася така красива, хороша дівчинка. Мама нашої дитини з тобою, що ти родила мені сина, я тебе дуже люблю, з днем народження тебе. Дуже-дуже, я тебе сильно-сильно люблю. Ти моя сама-сама-сама. Я не можу підійти, бо мене... Я тебе люблю дуже. Да? Спасибо тебе. Моя хороша. Такі хороші подарки. Все, ну, тобі понравилось? Все, що я вибач, хочу. Що не мог дуже щось дорогого, багатого купити. Ніка. А ну, мені не треба дорогого. Ти сама розумієш, що. Ну, не зараз. Спасибо щас тебе. У нас... Чайник вообще чим не... только стоїть. Да. Один чайник. Це, мабуть, саме дороге, що тут вийшло. Красивий чайник. Треба зараз спробувати його включити. Він реально. Хочеш на пори води щас включити, офігієш. А він світиться? Ну, в сенсорній панелі світиться дуже. Пошли, пошли. Мені класно, що ми можемо тепер гріти воду за задану температуру для дитини. Представляєш? Не треба більше остужувати чи що. Ну що, зараз будемо їсти? Сідати, так? Да? Да? Будемо празднувати. Ребят, поздравляйте Ніку в день, з днем народження в інстаграмі. Силку я прикріпляю внизу. Всім дякую за поздоровлення. Кожна читатиме. Ніка, будеш читати? Звісно. Вона читає всі коментарі, так що зараз можете починати поздоровляти. Всіх любимо. Пока! Пока! Готова главный сюрприз получить. Сейчас. Не, Ники. А? Ну что, ребят, сейчас я Нике несу самый главный сюрприз на ее день рождения. А ну. Можно смотреть? Нет, закрывай глаза. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Тримай! Это торт. Это тортик тебе, да. Розовый? Да. С цифрой 26. 26. Это мне? Да. Не хватает свечек. Мне никогда не делали. Прикинь, просто свечек не хватает. Красивый? Очень красивый. Чи мені побігти в магазин, може взяти свечки, ти задуєш? Не нужно, зачем? Ну чого? Какой красивый, он так пахнет. Ну, девочки дуже вкусні торти роблять. Это какие девочки? Это мои знакомые. Це мои девчата, це мои знакомые знакомые. А, еще цифры. Мне надо сфоткаться, надо не резать, надо будет мне сфоткаться. Скажи красивый. Ну, тебе вообще нравится? Да, очень. Да? И розовый. Это ты же сейчас он будет ну, розовый? Я тебе выбирал, да, такой торт с цифрой 26. Он такой королев, ну, такой... Девчачий. Ну, девчачий, да, они так и сказали. Это именно девчачий. Класс, какой красивый, красивый торт. Спасибо тебе. Тебе не даровали такие торты? Нет. Это именно для тебя робили. Это именно для тебя робили. Как приятно. Реально. Ну все, бачишь, какие в тебе теперь тортик есть. 26 лет. О, боже. Да, дедат. А, вот все. Вот так. Класс. А, ты что? Опа. О, кто это звонит? Ребят, в общем, так как нема свечок, я придумал один лайфхак. У нас есть палочки, від, стерильные палочки от роли, от суш. И зараз я, у нас декілька, да, их пар. Я сейчас возьму одну палочку, вместо свечки, Ніка задує. Але тільки Ніка, я тебе прошу, будь ласка, швидше задувай, бо вона потухне. Угу. Добре? Угу. Давай. Та ж не можу, і кормити. А, вона ж кормить, да, да, да. Вона кормить малого. Так, я тобі ось ставлю свічку. Угу. Буде як свічка, диви, біленька. Угу. Я тобі це, ти задуваєш.
Хай будет место свечки, чтобы было полноценный день народження. Давай. Загадала? Давай. Все, а что ты загадала? Не скажу. С днем рождения тебя. Спасибо. Бачишь, мы даже выкрутились все равно. Бо хотелось просто повноцінного, чтобы... Ну, блин, я щось не подумав. Вибач мене, будь ласка, щоб не подумав. Але ми, бачиш, знайшли вихід з тобою, так? Да? Так. Вместо свічечки ми все одно зробили. Головне, що це як традиція. Ну що, сідаємо за стол, котик, так? Да? Все. Будемо зараз і малюка кормити, і самі сідати. Всім дякую за поздоровлення. Ось такий у нас от. Ось такий у нас усе. Виноград. Столик буде з Нікою. Да. Виноград, тортик. І суші. Все, більше нічого нема. У мене одна бутилка пива, у Ніки три банки. Ні, ну, звісно, ти три не будеш. Один час вип'єш, да і все. В общем, все, сідаємо. Хто к нам прийшов? Блін, ну ти вийшли. Ви що, договорились чи що? Случайно. Пипец, блін. Ну зайди хоть, потому что бо мы сейчас Светлену уходим. А я так и знала, Жена так и казала, мы сейчас зустрінемось. А вы познакомились уже? Конечно, мы познакомились. Да. Здрасте, мы соседи, мы живем. Кумовья уже, но вам надо... Да, мы уже давно знакомились. А как же вы так... А как вы в подъезде встретились, да? Вы в подъезде просто встретились? Мы вообще уже один день гуляем. Сейчас, идем. Мы же с Корштиной посидим. Ну ладно. Мы тоже вот хочешь, зайди. Да зайди. Заходите. Давай, может, я тебя отвезу сначала. Может, так, а что, я ж ничего не... У вас тут это? Да просто... Конечно. Тебе ж нас... не узнать, что это за женщина такая. Блин. Нормально. Корсия. Корсия. Я поменял тебе шапанка, так что я вспил. Я встыг. Это твоя дышка. Крещеная мать, это твой отец. Встаньте, здесь сделайте вот этот круг святой. Куклоскожи. Можно и тут покрестить. Зачем здесь церковь? Да. Вот все, да? А Женя говорит батюшке, Кристина, Женя говорит батюшке, каже, а можно посвятить дитину? Каже, посвятить, а мы вообще-то дітей не святим. Да, прикинь, розрасти, можна посвятить дитину? Ми не святим дитину. Ми я говорю, як це? Я говорю, що вже типу, дитини святять, він не святить, як крестять може. Я говорю, ой, говорю, вибачте, я говорю, я забувся. Він каже, та я думаю, ну наче не святять. Шоколади. Дай шоколада всім. Булочка. Ми розпаковку робили. Блин. Держи. Розпаковка. Да. Ми... Держи. О, Боже, спасибо. Та ні, бери, шоколадку в карман положи. Та по-любому надо, надо. Так, що ж надо робити? Не хочем. Та не хоче він вообще. Бігать хоче. Нас він не буде. Да, ваше? Промокло. Я цю торбинку оставлю, не буду його. Мені подарочок, тільки не показуй на відео. Ой, извините. Та ти покажи, що я ось його подарив тобі. А що ти покажеш? А ти що знає? Може не треба це покажеш? Сразу спусь. А це я, Ніки, це я тобі тоді розказувала, чи ні? Що ти таку? Не показуєш. Та господі, це ж він на день народження. Крутиться чи ні? Так, щось, так. Він якийсь там з вібрацією со всім. У мене такий з королем. Тоже є. Та це нормально? Ні, це нормально. У дівчат, так. В Європі піпець. Булечко. Так що, блін, у всіх помічу. Піпець. Вона бігала тут. Маленький Євгеній. Красиво, мені посмотри, вона взагалі накраса. Куди ти дивишся? Я на відро це смотрю. Да, дуже. Такі стріли. Вообще-то да, классно. Не, ну вообще да, ей да. Да. Виталий, пить нельзя бы за рулем. Я же это, не, я... Мне же тоже, короче, тут все за рулем, это только ты не ездишь. Так, поешь. А я же сегодня взял гелик. Гелик? Да, она тебе не рассказывала? Нет. Я приехал до ней на гелике, короче. Вот это еще стоит, это, да? Ну, Никита, да. Да надо было банта насыпать. Там надо, прям она мне кажет, да. Так я ей кажу, на, я тебе говорю, ее отдаю. Она, где бант, типа? Говорит, это в натуре мой? Я говорю, да, твой. Ну, говорю, бантика нема. А я хочу знала, я ей говорю, на поїзд, вона... Ні. Сідай, ти ж поїж, а потім ти далі. Ні, це він поїв просто. Ні, він начав гікати. А ні, ми його тільки що кормили. Ні, просто я знаю, коли гікає, це холодно. Да? Да.
Не заморщ, сейчас нагрейся. Сейчас нагрейся. А на кого ты больше похож? А ну, дивись, вот сюда подивись. 14-13. Це непривичка зробила, і вони... Мені кажеться, глазами більш на неї, чи на мене. Ну, глаза її стопудово. Мені так кажеться. Я не знаю. Мені глаза Нікіні, а все остальне Женіні. Я тобі що казав? Я тобі що казав? Це твої глаза? Похоже більше на кого? На Женю. Да, ну глаза твої. Я тобі теж кажу, там все моє, але глаза твої. Хоча він буде мінятися у вас. Дуже. Прям навіть форма глаз твоя. Я тобі серйозно говорю. Я говорю, ну що говорю, ви всі такі, ви всі бачите тільки мене там. Глаза Ніки. Да, я тобі говорю, взагалі, у мене узкоглазі глаза. Ні, у мене узкоглазі глаза, у тебе... Ні, в тебе взагалі, в тебе глаза, трошки угол другий. І у мене навіщо віки, дивись. Віки повністю, у мене навіть рісниць не видно, вітаю. Да, ти панда. Да. Як є, цвіти красиві, Кристина мені подарувала. Давай нам дуже красиві. Як є красиві, цвіти. Дуже скоро вже покрискаємося після завтра. Це не показувати. Ну все, ти, Ніка, накарми їх хоч чуть-чуть. Ну хай хоч, блін, не так. Поїхали. Ні, не. Ні, потім приїдемо, потім. Та це, ми зараз поки поїдемо, то це, потім Кристина уйде. Вона ж просто теж ненадовго, і Саша відпустив, бля, нам. Та ні. Я знаю, що ти стеснительний чоловік. Поїхали. Я дуже, він дуже скромний просто. Він скромний. Все, поїхали. Та підожди, боїш. Ви ще на Христинах посидите. Да, ви ще на Христинах. Ну ладно, ви, а, ну ладно, ви тоді собі сидіть. Ви собі... Прощай, Кристина, Дора. Ви собі секретничайте, ми пішли. Ну ладно, давай, до зустрічі. А, ти бачив я чайник оцю? Я покажу. Який нагріває температуру, короче, для дитини, для молока. На 36 градусів чи на секунду? На 40, 50, 60 і до 90 вибираєш. Прикольно. Вибираєш, поняв? Офігеть. А ця фігня, що пар пускає. Ну все. Ну все. Оце така штука, вообще офігенна. Вообще, Віталій. А туди можна різні вкуси? 4? Ні, на 4 літра, і воно, бачиш, воно, дальше. Температура і влажність. Чого так? Дуже круто. Все, дуже складно добратися. Да, сейчас вас ей тоже кнопку. Ну да, вікно должно быть. Да, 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 сам. Там він куплю, що на суді може випасти. Ох, ніфіга себе. Ладно, пішли. А як на ну що, ви тут посиділи, показуй, поки... Прийшла моя подружка Кристина і подарила мені ось такі шикарні цвіти. Смотри, які. О, я можу ось так. И мне еще собачки не хватает, я буду девочка. С цветами, и вот здесь должна быть собачка. И смотри. Вот Кристина, блин, знает, что я люблю розовый цвет. Смотри, 18+. Подарила мне вот такой. Ух ты. Комплект. Вот это умничка. Дуже красиво. Смотри, с переплетиками. Блин, все как я люблю, я обожаю вот эти переплеты. Вау, ничего себе. И вот такие шикарные трусики. Кристинка молодая. Да, молодец. Себе умничка. Смотри, и тоже с переплетиками на попе, на животике даже переплетик. Класс. В общем, это непонятно, это надо надевать. Как вот они встретились, я вообще не понимаю. Это просто пипец. Блин, вот так. Ну, короче, здесь переплетик будет на животике. Дуже круто. Дуже вот. Красивый, блин. Вот так вот. Классно, белье. Дивись, успокоився. Да. Кот. Котик, все, успокоився. Так что мы... Хвати своїм этим, блин. Всі хейтери уже написали, блин, подари резиновий член. Ну вот подари, ви ж просили. І ми їй подарили. Все, що Женя читає ваші мислі. Я прочитав ваші мислі. У нас буде вот это. А, кстати, об'ясни, по суті, що тобі вчора прислали від мого... З моєї фотографії создали на Instagram. Я знаю, хто це создає, знаю, хто це робить. Ми з Нікою не дурні люди, щоб, ну, просто, щоб ви розуміли. Що там... Video Baby Music, що-то таке, Женіна фотографія на заставці. Там, де він стоїть в цій машині. И мне в директ присылают вот такие некрасивые писюны волосатые, настоящие. Ну да, ребята, если вы ей присылаете, то вы хоть брейте их, пожалуйста. Там. Фу, там такое... Чи мыйте их хотя бы. Там как будто... Вы присылаете грязные писюны ей, ну что это такое волосатые? Это вообще неуважение, вы хотя бы красивые писюны мне отправляете. Это вообще бебец.
Я ж заслуживаю хоть какого-то уважения, що хоть не, так, ну це, ладно, на це чистий пісюн. Шутки дама. Шутками, ребят, ну просто, ну, вже на таке пішло, присилають просто пісюни, ну нашу. Від, просто з моїми авками, я не знаю, що ви доб'єтесь. А ми ж услышали о тому, коли було відео, що Ніка хоче резиновий пісюн. І вони тепер, у них все тема, що пісюни Ніка, пісюни, вони постійно, їй не поможе навіть вібратор в отношенні, Женя, вони ж думають, що у нас з тобою все плохо, і вони думають, що я питаюсь, ну, вібратором, типа... Ладно, давай, ну їх нахер всіх, ну, короче. Давай, короче, ну їх всіх нахер, цих хейтерів, пошли їх к їбені матері всіх, я вже давно їх і будемо жити без них, давай? Давай. Давай їх пошлем, 3-4, ідіть на... Небо все, да. А с нами оставайтесь сами хорошие, сами искренние, те люди, які ви з нами завжди були. Дякуємо всім підписникам Нікіним, моїм і нашим. Да, ми попробуємо. А ви всі хейтери, йдіть в сраку, короче, бля. Ми на вас більше вообще. Все, давай не будемо ви? Більше звертати увагу з тобою не будемо. Не будемо обращати більше вас на вас внимание. Все. Да. Внимание. Да, все. Да. Ми більше за вас не будемо ніколи казати, ніколи не вспоминати. Так прощайте, що прощайте. Ми живемо з нормальною життю. Люди нам, наші нормальні, адекватні підписники, з якими ми общаємося, сказали, не обращайте просто внимание. Вони ждуть ваша реакція. Ну от і все. Прощайте. Прощайте. Подожди, пока, покажи їм письмо. Последний раз. Хейтери, скажи. Хейтери. На. Каждому по лицу, кто, короче, под лицу. Каждому по лицу, под лицу вот этим вот вибратором. Кто на нас сказал плохо. Правильно? Пока. Он такой красивый. А ты пофоткала себе? Тортик, да. Да. Блин, я хотела с тортиком сфоткаться. Ну давай я тебе пофоткаю. Давай. Давай.